Так, усім привіт. Зараз буду, значить, знімати FEO-85 і FEO-85A. У мене майже всі FEO-85A з буквочкою А, з ромбіком, що це військова прийомка, воєнна, відбірні, елітні. ОТК, обов'язковий технічний контроль, ще один показник відбірності. Літи і такі значки СССР виготовлення. Також знак якості, він є не у всіх. Тобто чотири таких моменти. Штамп, печатка ОТК, обов'язковий технічний контроль, печатка ромбік, воєнна прийомка, буквочка А в кінці і значок печатка ось така. СССР, ГОСТом, бла-бла-бла. Так, значить, 14 штук. Ось тут у нас. Тут ще є 8. Ну, давайте знімо. Так, ще хворий, ще не вилікався зараз. Тому такий голос. Перше знімо. Ну, давайте. Серійні номери. Так, прокручу, щоб було видно. От. От серійні номер. Так, видно. Ось так. 1-1, 6, 7, 7. Кожна має індивідуальний серійний номер, унікальний, який не повторюється ніколи. Так, наступний. І рік випуску показував 91-й, 92-й рік. Я прям взагалі свіжі. 92-й рік, перший місяць. 92-й рік, перший місяць. Так. Так. Ну, зняв показав. Тепер вікно покажу, що всі герметичні. Червоний колір от всередині. Кожного. От всередині червоний. Thank you.
все показал. Сейчас раз пробежусь. Так, здесь трубы. Здесь пауэрбанк.